Вітаю. На часі випуск новин. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів» і «Вікон». За минулу добу рашисти вбили 2 мирних жителів у Костянтинівці та Гірнику. Ще 7 поранені, повідомляє голова Донецької військової адміністрації Павло Кириленко. Крім того, у Бахмуті медики надавали допомогу ще одній людині, яка зазнала поранень на Луганщині. Точну кількість жертв у Маріуполі та Волновасі наразі встановити неможливо. Кириленко каже, евакуація з Донеччини триває щоденно навіть під обстрілами і не буде припинятися попри фейки, які поширюють російські пропагандисти. Начебто в разі загострення ситуації евакуація з Донеччини буде заборонена. А на Харківщині за добу поранення дістали 15 мирних жителів. 2 людини загинули. Ворог використав більш потужну зброю проти мешканців Харківщини. Путінські солдати закидали касетними бомбами печеніги. Там є загиблі. Щодня під вогнем Золочів. Там також убита людина. Через обстріли російської армії поранений 12-річний хлопчик з Грушувахи Ізюмського району. На Харківщині гатять із мінометів, артилерії, реактивних систем залпового вогню. Били по Малій Данилівці, Вишневому, вдарили по Гусарівці, Чепелю, Байраку. Харків атакують бомбами та ракетами з території Росії та тимчасово окупованих територій. Інколи сирена не встигає спрацювати, заявив міський голова Ігор Терехов. На початку ночі тут пролунали 3 потужні вибухи, які було чутно у різних районах Харкова. Сирену увімкнули не одразу. Ну, а у Харкові російська армія перетворила на цвинтар одне з найбільших електротранспортних депо Європи. На північній Салтівці за мирних часів ночували сотні трамваїв, тролейбусів та автобусів, а ще був цех повного циклу виробництва електротранспорту. Окупанти знищили все. Чи вдасться відновити депо? Репортаж Тетяни Доцяк. Це депо було, ну, по своїм масштабам і проєктній потужності, воно було найбільше в Європі. Допоки росіяни не розпочали операцію освобождення. Це управління диспетчерської служби. Звідси керували трамваями, які курсували усім містом. Один із останніх прильотів, він пробив кришу. Тепер виглядає ось так. Уже 3 місяці, як депо не працює, російська армія перетворила його на руїни. Зі 150 трамваїв вціліли лише 2, розповідає Владислав Приймак. Це схоже на цвинтар, тільки не людей, а машин. Керівник підприємства каже, неясно, чи вдасться реанімувати зо 20 трамваїв, які вважають умовно цілими. В ньому всього-навсього вибито 2 вікна. Чи поїдуть вони після 3 місяців – простої питання. Можуть бути пошкоджені деталі, механізми. Потрібен техогляд, але його вже не провести. Наш основний шлях руху, він розбитий. Там є прильоти, і трамвай звідси вже своїм ходом виїхати не зможе. Крім того, майже 100% контактної мережі підприємства зруйновано. Ми йдемо величезною територією депо, і чим далі, тим глибше можна вивчати, чи не всі досягнення радянської та російської військової промисловості. Знаряд з мінометом. Маємо змогу побачити, який діаметр отвору та як цей вибух пошкодив металеву крівлю трамвая. Удар був такої сили, що розривав рейки, скручував спіраллю пантограф. Найближчі ворожі мінометники стояли менш як за кілометр, розповідає Владислав. Допоки Збройні сили України не погнали окупантів. Та з першого дня росіяни гатили по депо з реактивних систем залпового вогню. Маємо змогу побачити уламок від граду. Обстрілювали касетними снарядами, ураганами. Тут ми бачимо носій від смерчі. Прилетів за 2 тижні тому приблизно. І закидали бомбами. 2 нерозірвані працівники знайшли на території депо. Російська армія гатила по підприємству авіабомбами. Ось подивіться, вирва заглибшки 1,5 метри. І рельси їх відірвало. І, за словами тутешніх працівників, розкидало на відстань до 500 метрів. У депо стояла і частина харківських тролейбусів. Із 500 вціліла половина. І новенькі автобуси, які тільки торік виїхали на маршрути. Зі 150 непошкоджені лише 30. Тут був і цех із виробництва трамваїв. Росія все знищила. Воєнний час, ми бачимо наслідки авіаційного прильоту. Десь приблизно за моєю спиною близько 20% покрівлі цеху просто зруйновано від попадання авіаційних бомб.
Я не спеціаліст, але мені здається, що простіше зруйнувати і збудувати нове. Те, що вціліло, тутешні працівники намагаються перевести на інші електротранспортні підприємства. Непошкоджені автобуси і тролейбуси вже на маршрутах. Запустили й трамваї, хоч і невелику кількість. Харків'яни вірять, місто обов'язково відновиться, а от репутація країни-агресорки вже ніколи. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти СІТІВІ. Єдині новини. Українські армійці посунули ворога майже на 7 кілометрів від Запоріжжя. Про це розповів мер Мелітополя Іван Федоров. Він переконаний, це зробить можливим звільнення самого Мелітополя, а згодом і всіх захоплених територій. Нагадаю, на Запоріжжі окуповане все узбережжя Азовського моря. Росіяни контролюють енергодар. На захоплених територіях не працює зв'язок та українське телебачення. Росіяни майже не пропускають гуманітарну допомогу. Росія хоче розбити кожне місто Донбасу, як Волноваху і Маріуполь. Про це, підбиваючи підсумки 107-го дня повномасштабної війни, розповів президент Володимир Зеленський. Тривають запеклі бої на Донбасі. За словами президента, Росія стала прикладом найшвидшої повної деградації держави. Українців Зеленський закликав бути об'єднаними, адже окрім військових, політиків і дипломатів, багато залежить від журналістів, активістів, підприємців та навіть тих, хто нині за кордоном. Українські військові роблять все, щоб зупинити наступальні дії окупантів, наскільки це можливо, наскільки вистачає важкої зброї, сучасної артилерії, усього того, що ми запитували і продовжуємо запитувати у наших партнерів. Зараз такий час, що всі українці і українки мають бути одним цілим – народом, який бореться – і не дозволяє світу переключити увагу з того, що відбувається зараз на полі бою в Україні. Триває четвертий місяць повномасштабної війни з Росією. Українці не лише стримують російську армію, а й поступово витискають агресора. Вони, які наприкінці лютого, добровільно йдуть у Збройні Сили. І поки на Росії продовжують горіти військкомати, в Україні біля центрів комплектації продовжують стояти черги з охочих боронити землю. 10 ранку. Один із районів столиці. Ця чимала черга вишикувалася до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Тут поряд і старшокласники зі студентами з приписними свідоцтвами, і мобілізовані та добровольці з бойовим досвідом. Колишній десантник, підполковник Олександр Гусарин, який нині очолює цей центр, каже, така черга тут постійно. На сьогоднішній день дефіциту як такого у військово-облікових спеціальностях немає, тому що всі посади в Збройних силах укомплектовані, стоять черги в військкомати, як ви бачите. Ми проводимо відбір і вибираємо найкращих на сьогоднішній день по здоров'ю і по морально-психологічним якостям. Добре знає, що таке відбір у центрі комплектації і колишній боєць батальйону «Київська Русь» Дмитро Котов. Ветеран, який у 2016-му втратив на війні обидві ноги, знову рвався в бій. 24 февраля лютого прийшов воєнкомат, але мене взяли тільки на бумажну посаду, як кажуть. Ну, хоч так. Тепер він працює у центрі та підбирає офіцерів запасу у військові частини. Дуже багато охочих захищати країну. Приходять навіть до тих, яким не сповнилось 18 років, але і навіть ті, яким вже за 70. Тобто люди хочуть заступитися за свою державу. Перш ніж потрапити у перелік захисників та захисниць, потрібно пройти ретельний медичний огляд. До військово-лікарської комісії, окрім офтальмолога, також входять терапевт, хірург, невролог, стоматолог, лор, дерматовенеролог, психіатр. Цих медиків повинні пройти усі, а от хто хоче в Збройні Сили, має ще й здати окремий набір аналізів. Нам треба здорові люди, які нас будуть обороняти, ну і самі розумієте, яка там іде нагрузка. Там додатково йдуть ще аналізи інфекційні. Тому що там іде колектив, вони безпосередньо йдуть в колектив, і відповідно у них не має бути ніяких інфекційних захворювань. 32-річний Сергій Анджіяк раніше не служив у війську, але в університеті мав військову кафедру. З першого дня війни пішов у територіальну оборону столиці, а нині готується йти на контракт у ЗСУ та стати десантником. У мене є непоганий досвід прыжків з парашуту,
Взагалі я ще бігаю, ну, то в мене якби, підготовка трохи є. Тому я бажаю піти до ДШВ, а далі як вже буде. Василь Сафянюк, Володимир Коваленко. Факти. ICTV. Єдині новини. Санкції проти Росії не скасують навіть після завершення війни. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц під час свого візиту до Сербії. Він наголосив, для скасування обмежень замало припинити вогонь. Росія має перестати диктувати умови та розпочати переговори з українською владою. При цьому територіальна цілісність України не може бути предметом поступок, заявив німецький канцлер. Щоби створити передумови для покращення ситуації, Росія повинна зрозуміти, що не може нав'язувати Україні мир на власних умовах. Сторонам необхідно досягти угоди, однак територіальна цілісність і суверенітет України мають бути захищені. Україна знову експортуватиме електроенергію до Європи. Напередодні Європейська спільнота операторів магістральних електромереж погодила збільшення обсягів української електроенергії, яку ми постачатимемо до європейських країн. Це немалі гроші. За попередніми прогнозами, до кінця року Україна заробить 1,5 мільярда євро. А для ЄС це ще одна можливість почати відмовлятися від кривавого російського газу. Докладніше Наталя Кулик. Тільки у березні Україна зробила історичний крок, обрубала енергетичні зв'язки з агресоркою Росією та Білоруссю і приєдналася до єдиної європейської енергосистеми. Як нині, у рекордні терміни ми вже почнемо експортувати нашу надлишкову електроенергію у ЄС. Спочатку у тестовому режимі у невеликих кількостях, пояснюють в Укренерго. Але зайвої електроенергії, яку генерують наші атомні гідроелектростанції ТЕЦ, багато. А це потенційно мільярдні прибутки. Європейці будуть пильно стежити за тим, як функціонують наші енергосистеми при експортних операціях, і будуть поступово збільшувати обсяг дозволеного експорту для того, щоб вивільнити весь економічний потенціал синхронізації. А він вимірюється мільярдами євро на рік. Якщо для України це прибуток, то для Європи ще одна можливість вирватися з лища російської воєнної машини і залежності від її ресурсів. У Міненерго кажуть, українська електроенергія зможе покрити 17% російського газу, який споживають європейці. У травні ми вже відновили експорт до Молдови, яка майже повністю енергетично залежна від Росії. Тепер українська електроенергія покриває 30% її ринку. А у квітні ми потроху почали експортувати ще й до Польщі. У нашій електроенергії зацікавлені всі європейські країни, бо в них великий дефіцит. Інфраструктура у нас вся є, вона вся модернізована для того, щоб забезпечити постачання електроенергії в Європейський Союз. Вона навіть більш розвинена, ніж сподівалися всі наші європейські партнери. Ми змогли приєднатися до європейської електричної мережі набагато раніше, ніж країни Балтії, які досі приєднані до радянської, російської системи. Україна має спільні електролінії з нашими сусідами – Польщею, Румунією, Угорщиною, Словаччиною. І ми вже виконали частину технічних вимог європейців, переконують в Укренерго. На Заході активно купуватимуть нашу електроенергію, бо вона ще й дешевша. Наша електрична енергія, вона абсолютно конкурентоздатна. У нас електроенергія в 2,5 рази дешевша, ніж в Європейському Союзі. Прибутки від продажу – це не лише дохід до держбюджету, її можна скерувати на покриття величезних боргів українських енергокомпаній. В Укренерго наголошують, попри те, що досі окупована найбільша у Європі Запорізька АЕС, яка дає основну генерацію, це не стане перепоною для експорту. АЕС працює в українській енергосистемі. І незважаючи на хворі заяви рашистів про відімкнення чи переналаштування на Росію, надалі постачатиме електроенергію у вітчизняну систему. Кудись її переключити, особливо на якусь міфічну країну, саму станцію неможливо. Саму станцію кудись взяти, як НЛО там, чи якимсь чином перенести кудись в інше місце, теж, як ми розуміємо, неможливо. Перші обсяги нашого експорту до ЄС оголосять уже після 15 червня. Наталя Кулик, Факт ICTV. Єдині новини. Іграшку-копію пса-сапера Патрона пошили на Волинській фабриці. Це перше підприємство, яке створило таку забавку, аби подарувати її синові рятувальника з Чернігівщини, з яким працює Патрон. Така ідея виникла, аби хлопчик, який мало бачиться зі своїм чотирилапим другом, поки той на службі, не сумував. На фабриці дуже ретельно взялися до справи, враховували кожну деталь, і за 2 дні, 2 ночі дістали результат. Пес вийшов дуже гарний.